Півторамільйонний борг із заробітної плати. В такій халепі опинилися працівники Миколаївського сервіскомуненерго. Соціальна напруга посилюється і боргами громади перед комунальниками. Відповідно, страждає міська інфраструктура, дороги, будинки, благоустрій і таке інше. Розуміючи критичність моменту, Миколаївку відвідали голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький та лідер громадської ініціативи «Наш регіон» Олексій Азаров. Увагу Шишацького до миколаївських проблем привернула громадська ініціатива Олексія Азарова. Адже після вивчення ситуації, що склалася в місті, у нашому регіоні зрозуміли, зволікати далі нікуди. Неділю назад ми розказали Андрію Володимировичу, про те, що є така проблема, що тут колектив не отримує зарплату. І сьогодні ми маємо рішення. Зустрічі з колективом «Сервіскомуненерго» організували в Миколаївському будинку культури. Виступаючи перед заповненою залою, Андрій Шишацький повідомив, гроші на зарплату будуть. Я сюди приїхав з підписаним сьогодні розпорядженням на 1,5 мільйона гривень для того, щоб виплатити заробітну плату трудящимся сервісам. Півтора мільйона обласних грошей знімуть соціальну напругу лише на короткий проміжок часу. Наступного місяця теж доведеться десь шукати грошей на зарплату. Адже криза «Сервіскомуненерго» набула ознак хронічної недуги. Тому проблему можна вирішити лише через розробку детальної антикризової стратегії. У цьому громадська ініціатива «Наш регіон» обіцяє усебічну підтримку. Головне, щоб ініціативу виявило саме підприємство та миколаївська адміністрація. Що стосується проблем підприємства «Сервіскомуненерго», мы много слышим о его реструктуризации, но я не видел ни одного плана. Вы только придумайте, предложите нам пути решения проблемы. Наступний візит до Миколаївки керівники області запланували на початок жовтня.